Так, ось уже наша складна задача підійшла до кінця. А, строїмося по своїм номерам. По номерам своїм швидко строїмося. Міс Белвезер, ведіть її сюди. Віка. Міс Белвезер, сюди стоїмо. Всі по номерам строїться команди. Так, ось вони. Спецназ. Поліцейські, які пройшли тяжке випробовування. Міс Белвезер не очікував. Тримайте її, тримайте, щоб вона не збіжала. Рога відпадають від таких складних випробовувань. Тихо, тихо, все. Не вирватися. Так, ось вони. Перші, хто привів її. Знайшли? Так. Рівняйся на прапор України. Вільно. Молодці, оце да. Але всі, бачите, всі так. Ну і пузо. Відростив. Гамбургери. Приведи себе в. А чого в полосочку? А, поняв, тігр, пробачте. Так, друзі, рівняйся. Смірно. Молодці. Молодці, одна команда виграла, але всі старалися. Я бачу, як ви всі старалися. Це не правда, це не я. Так. А де докази? Де докази? Нема. Ага. Строїмося по своїм номерам, Богдан Довгий, по своїм номерам. Так. Де, я не бачила. Всі команди, бачу, построїлись. Так, номер два, так? Строїсь. Рівняйся! Смірно! Молодці! Номер один! Рівняйся! Вольно! Куди? Стоп! Стоять! Де докази? Перша команда, Мішина! Де докази? Так, ось це перша команда прийшла. Що це таке? Так, поліцейські. Починається суд, тихо! Правда, брехня, де зона? Так. I miss Belvedere. Order you to poison predators. А хто це вони такі? Що робити з predators? Де наші дикі тварини бігали, так? В кущах ходили. Де вони? Куща! Хто бачив? Я не бачила. Точно? Слухаємо далі. Do the work. Іна, Штоля, команда йде сюди. Do the work and get a present. Нічого не знаю, то все не я. І останнє. І ви взагалі, ви бачили цих тварин покусаних? Я не бачу. Я ніколи не давав. Бачили, так? Да? Так. Оце вона все зробила. Це вони були отруєні. І найважливіше. Хопс. Джуді Хопс, ваше слово. I'm in the big hole. Там була не одна я. А де команда вас знайшла? Big hole. Як... Ви були. Як перекладається big hole? Тигрик, де він там? Оно, він теж там був. Так що я не знаю. Тигрик, іди до нас. А тут ще послідки. Тут звинувачують тебе також, тому що ти скоїла злочин. Я тільки гамбургер, я не брала той гамбургер, це мій гамбургер. Ви вірите в те, що тигрик скоїла злочин? Ні. А давайте подумаємо. Доказів немає. Вона ж вам допомагала, так? Вона не могла скоїти злочин. Не могла, в неї є аліс. Це правильний суд. Все тут правильно. А ви могли скоїти злочин? Ні! Так! Хто так каже, а? Хитрий, очі хочуть дощати. Він виправився, то як почав працювати зі мною, він виправився і тепер він добрий. Ні! Ви тепер з ним добрий! Давайте поговоримо про цю персону. О, це персона. Ви бачите ваші очі. Хороші ви?
Ні, це персона із стадіону. Я вам зараз мультик покажу. Є же докази. Ми на кільце вдома живе. Докази є. Там нічого. Нічого не тримався, коли не мали. Стоять. Куди? А де наші отруйні звіри? Вони все пам'ятали. Так. Аня, Довіченко, отруйних тварин. Марина, Іра, привезти отруйних тварин. І мафіозі, руководіть ними, щоб привели диких тварин. Бистро! Ми їх будемо, потрібно їх вилікувати. У нас є протиотрута, правда? Є, ви збирали протиотруту? Зараз будемо їх лікувати. Але ті, хто це зробили, мають бути покарані. А хто це зробив? Ваші дві старості! Я зробив! Я зробив! На місці стоїмо! Діти на місці! Белвезер, стоїть на місці! Якщо побачу диких тварин, то може подивитися, що там буде. Де тварини? Вони оце пам'ятають, вони знають. Дикі тварини! Швидко до нас! Лікувати будуть! Я не бачила поглибаних тварин. Я візу шука! Та ні, вона... А хто це там? Не, то нічого, все нормально, все не ми добре. То скажені. Опа, це ж треба. Діти на місці всі стали. На місце стали. Ось і докази найголовніші. Вони хороші. Ось так. Вони хороші, їх отруїли. Хто вас отруїв? Хто вас отруїв? Хто? Вона. Це не трогається. Ось ти підбіг. Вона отруїла. Ну добре, я зізнаюсь, це я, але це я, тому що ви вважаєте хлопали, помічникам хлопали, Брюсу Дарії хлопали, а мені ні. Да ладно! І я обіделась. Ну я більше так не буду, добре? Ви мені вибачаєте? А якщо ми полічимо тваринок, ви мені вибачаєте? Я їх люблю. А в кого є протиотрута? Дайте мені, будь ласка. В кого є? Дайте мені протиотрутку. Це мало, я отрути багато насипала. Спасибо, держіться, лічіться, мої хороші. Віка, всі збираємо протиотруту. Ще протиотруту. Белвезер, потрібна вся протиотрута, щоб їх вилікувати. Ще. Діти стоїть на місці. Кого ще протиотрута є? Кого? Ой, спасибо. Кого ще? Ой, дякуємо. Клас. Загальними зусиллями переможемо! Кого ще протиотрута? Тільки всі разом! Щось мало протиотрути, я багато отрути насипала, ще треба! Їм ще недостатньо! Кого ще є? Кого ще протиотрута? Валентин, їдять протиотрути! Ну що, діти, вилікували ми тваринок? Ура! Треба ще три цукерочки і вилікувати, ще три цукерочки.
цю карту. Є! Ура! Всі молодці! Вирікували, молодці! О, ще є! Супер! Ми пробачаємо наші місцевечки. Ні! Вона вирікувала творити. Ні! А я вас обійно покормлю, якщо ви...